Жила собі лисичка. Бездоганність. Біжить швидка лисичка, аж бачить виноград. Вона хвостом крутнула, вернулася назад. Стрибає, скаче вгору і падає вниз. Не вхопить винограду, бо високо повис. І мовила хвостата: «На що мені такий? Не хочу винограду, він кислий, аж гіркий». Тлумачить кожен байку на свій звичайний лад. Питають: «А навіщо лисиці виноград? Лисиця ж м'ясоїдка. Для кого це секрет?» От бачите, у байці надуманий сюжет. А той, хто більше знає, резонно відповість: «Лисиця м'ясоїдка, але і фрукти їсть. Те, що живе віками, що обійшло світи, вже не боїться». Розв'язність. Як лисиця лева вперше у гаю уздріла, то від страху переляку мало не зомліла. А коли його зустріла вдруге біля гаю, заходила скоком боком: «Здрастуйте, вітаю». Третій раз його зустрівши в лісі край галяви, захіхікала й гукнула: «Котику, як справи?» «То нічого, все в порядку», – відповів лев глухо. А лисичка жартівливо смик його за вухо. І тепер вона у лісі новину розносить: «Лев до мене небайдужий, вийти заміж просить. Ну, звичайно, я не згодна, бо яка ж ми пара, я гарненька, молоденька, він старий котяра». Правду мовила лисиця, а чи набрехала? Проте левові левиця гриву обірвала. Тут чимало є моралі для людей жонатих. Певна помста. Лев серйозно занедужав. Розбишака вовк, приволік йому ягнятко і злобливо товк: «Я зайшов тебе провідать, хоч і ждуть діла, а лисиця ще ні разу в гості не зайшла. Бачив, мчалася недавно, наче на пожар. Мало діла їй до того, що не здужа цар». А лисиця, як це часто у байках бува, під печерою стояла і чула ті слова. Набрехався вовку волю та собі пішов. Тут і вскочила лисиця: «Батечку, здоров!» Лев нахмурив брови грізно від злоби і зла. «То чому ж це ти раніше в гості не зайшла?» «Ой, та я ж, коли почула, цар наш захворів, всюди бігала, шукала ліки і лікарів і довідалась, у чому порятунок твій. Треба шкуру з вовка здерти і зігріться в ній». Цар звірячий не барився, з вовка шкуру здер, а лисиця скрізь і всюди хвалиться тепер: «Знали вовка, так із нього вже й кісток нема». Підступність. За те, що мавпа танцювала найграціозніше танець, її царицею обрали, дали порфиру і вінець. О, як же заздрила лисиця, ой, як хотілося лихій свиню підсунути цариці, порфироносиці новій. Частенько вештаючись лісом, лисиця знала той куток, де пастка є прикрита хмизом, а в ній телятини шматок. Отож вона новій цариці сказала так: «Ходімо в ліс. Шматок ситенької телиці знайомий вовк мені приніс. То я сама його не їла, для тебе пильно берегла». Цариця мавпочка зраділа і за лисицею пішла. Прибігла в ліс: «Бери, будь ласка», – нагнулась мавпочка, та смик. А їй як дасть по лапі пастка, вона у плач, вона у крик. Стоїть під кущиком лисиця і зуби шкірячи пита: «Чого ж ти перла?» Дармоїдство. Лисиця лізла через тин, за гілку терену вчепилась, упала, боляче забилась і залящала: «Бісів син, ти терен клятий, кострубатий, колючий, злючий, дурнуватий! Я дуже кваплюся, спішу, підтримки дружньої прошу, а ти, не давши допомоги, мені обдер живіт і ноги! Тю!» – крикнув терен.
Сам я звик за щось чіплятися, хапатись. Люблю на інших опиратись. Який же з мене помічник? В житті усяке бути може. То знай же, друже, що тобі лестощі. Якось вибігла лисичка з гаю зелененького і побачила на полі баранця маленького. Підкрадається до нього тихо потихесеньку, гладить мордочку і лобик ніжно помалесеньку. Мимо мчалися собаки між густими хащами. Що за диво, на лисичку вишкірлись пащами, а лисичка завертілась, дивуватися нічому. Я малого забавляю, гладжу по лисичому, ви погляньте, як цілую, як я його панькаю, а собаки. Так ти, значить, найнялася нянькою, значить, нам допомагаєш стерегти ягнятонька. Дай ми тебе поцілуєм, лисонько-хвостатенька. Опинилася лисиця десь аж з... Антипатія. Про гієн колись казали, що вони міняють стать, чи самець воно, чи самка, часом важко розпізнати. Раз гієна до лисиці притилющилася в гай і промовила: «Сестрице, станем друзями давай, а як будемо дружити ми з тобою, дорога, ладна я тобі служити, як покірний твій слуга». Геть обурилась лисиця: «Я таких не хочу слуг, бо сама гаразд не...» Наочність. Здалека зайчисько запитав лисицю, чи то правду кажуть, чи плетуть дурницю, що лисиця легко добуває їжу, та до того ж свіжу і якнайсмачнішу. А йому лисичка: «От чудний зайчисько, ти мене не бійся, підійди наблизько. Я навчити можу добувати їжу, не якусь там дохлу, а смачну і свіжу». Підійшов зайчисько, а вона за шкірку цапнула зубами і потаскала в нірку. Ось як треба, каже, добувати їжу. Криводушність. Лисицю вгледіли мисливці, женуть, свистять, хвостатій край. Вона уздріла дроворуба і просить, молить: «Заховай, бува ж усяке у природі, можливо, стану у пригоді». І той лисицю на швидку сховав у темному кутку. Аж ось мисливці забігають: «Лисиця де? Скажи, браток». А дроворуб: «Не чув, не знаю», і тиче пальцем у куток, мовляв, отам вона сховалась. Але мисливці геть помчались, не зрозумівши, що за знак робив їм пальцем неборак. Лисиця вилізла з кутка та й утекла від дроворуба. А той у слід: «Яка ж ти груба, та ще й безсовісна яка! Тебе від смерті врятував і дочекавсь такої дяки?» Лисиця ойкнула: «А знаки, кому ти пальцем подавав? Здоров хай буде твій язик!» Ожирілість. У дупло свого портфеля заховав старий лісник. Що ж було у тім портфелі? Курка, сало і часник. А лисиця, непомітно прошмигнувши у дупло, так напхалася харчами, що як бочку рознесло. І застряла там хвостата, їй немилий білий світ. Рада б вилізти на волю, не пуска товстий живіт. Не дивуйтеся з лисиці, бо такі люди є. Як дорветься до Амури. Лисиця вгледіла осла і залицятись почала. «Ходім, — говорить, — полем, гаєм, про се, про те порозмовляєм. Ідуть собі поміж дерев, а з-за кущів, як гаркне лев: «Здоров, голубонько, хвостата, з ослом гуляєш? Ох ти ж клята!» Лисиця верть, лисиця круть, і встигла левові шепнуть: «Осла веду я у печеру, для тебе, царю, на вечерю». Коли в печеру завела нерозторопно осла, прибігла рада, робить знаки: «Іди, мовляв, до небораки, не утекти йому тепер».
Лев із ослиська шкуру здер та й повечеряв у печері. Тоді лисичка на вечері прекрасно вечір провела. Ой, не дивуйтеся з осла, бо з інших круть. Розбещеність. Орла лисиця полюбила, до себе в гості запросила і частувала, як могла, дала йому свіженьку гуску, а потім півня на закуску і щось у чарочку лила. Орел хильнув, отетерів, і лисенят малих поїв. Коли шепнув шакал орлиці: «Орел буває у лисиці». Вона вчинила тарарам, гніздо розбила, поламала, орляту яму поскидала. А їх знайшла лисиця там, лихою радістю зраділа, пошматувала і поїла. Мораль тут саме про мораль. Дядьки женаті і молодиці, зрадливі і хитрі, як лисиці. Зла любов. А то було ще діло так. Лисиця впала у рівчак. На волю вирватись борада, так не доскочить, от досада. Аж бачить, мимо рівчака бреде козел, чогось шука. Йому лисичка: «Здрастуй, любий!» «Здоров, здоров», – сказав беззубий. Лисичка кличе: «Іди сюди, нап'єшся свіжої води, з'їси смашненької травички та погостюєш лисички. Я одинока, а нора тріщить у мене від добра. Хоча ти і старшенький за віком, та був би добрим чоловіком». І тут козлу забило дух. «Я твій», – гукнув та в яму бух. Лисиця скочила на нього, із рову вилізла тісного, хвостом махнула на козла та й утекла. Любов, говорячи між нами, буває справді дуже зла. Якось злість. Умійте, друзі, стримувати злість, бо хто у гніві межі переходить, той неодмінно сам собі нашкодить. А саме як, хай байка розповість. Один хазяїн дуже лютував і сердився на капусну лисицю, що крала в нього кроликів і птицю. Покару їй страшну заготував, вночі піймав, ганчір'ям обмотав і підпалив, обливши керосином. Лисиця довго корчилась під тином, затим хвоста угору підняла і кинулась прожогом у солому. І не лишилось ні стогі. Підлабузництво. По травиці біля річки бігав жвавий колобок, а з-за кущика лисичка: «Дай лизну тебе разок, зупинися, не біжи». Колобок сказав: «Лежи». Хитра лиска раз лизнула, потім ще й ще разок. Сам не щувся, як у пащі, тільки хруснув колобок. Ось із баєчки цієї і випливає думка: «Стережи». Модничання. Спішила жить швидка лисичка, була ж гарненька, невеличка, та ще й руда, аж золота. Вона до лева залицялась, з ослом вухатим обнімалась, з орлом крилатим цілувалась, собаці в зуби десь попалась і в ліс прибігла без хвоста. Назад оглянулась лисиця, їй право соромно дивиться, пропала вся її краса. Якийсь огризок повиса, і як зарадити тут лиху? Куди ховатися від сміху? Та й почала вона усім подружкам тявкати своїм: «Хвости потрібно відкусити, і тепер не модно їх носити, не той фасон тепер і смак, вони в людей буває так. Спідниці швенді, дівиця, і так підрізана спідниця, що майже видно марнославство». Запишалась чорна гава, бутерброд у неї є. Примостилась на гіляці, булку з масличком клює. Раптом вибігла лисиця із зеленого гайка, заховалася в травиці і у захваті гука: «Хай живе любима гава, смерть орлам, а гаві слава!
Гава слухає, радіє, вгору дзьоба задира, і, не тямлячи, що діє, враз як вигукне «Ура!» Булка з маслом тільки ляп, а лисиця її хап, дуже схоже. Черга. «Де б мені взяти гроші?» – бідкалась лисиця. «Далі так на світі білім жити не годиться. Доки винесу курчатку із якоїсь ферми, так їй право, жили рвуться і дубіють нерви. А були б у мене гроші, то зайшла б в крамницю, де стоять у черзі люди, щоб купити птицю. Підійшла б я приспокійно, кинула б троячку і дали б мені без шуму курочку чи качку». Збоку заєць захіхікав. «Закортіло курки, там тебе собаки в черзі обдеруть до цурки». А лисиця: «Що ти, косий, забиваєш баки? Там же люди, звідки в черзі візьмуться собаки?» «О, ті люди, — каже заєць, — як затіють сварку, то трапляють каяття без вороття». Лис гуляв у темнім лісі та й уздрів лисичку. Ах, яка була та лиска гарною на личку, був у неї носик рівний, зубки, як перлиночки, і світилися оченята, наче дві жариночки. Зачарований красою, лис побіг за лискою, а вона летить стрілою, іскрами виблискує, мов на крилах. Лис гарячий мчався за лисичкою, та мисливця й не помітив, що стояв з рушничкою. І нехай вам не здається байка ця дрібничкою, бо з дядьками й порубками часто так трапляється, поженеться за красою. Добродушність. Поталанило лисиці. Після заметілі непомітно курку вкрасти у якійсь артілі. Міцно стиснувши трофея, у голодній пащі подалась вона до річки в прибережній хащі. Мчить і бачить на місточку у вузькім проході показалось вовченятко на кривій колоді. І завило, задзявчало гуняво і швидко: «Дайте тьотю, дайте тьотю, дайте тьотю, тітко!» «Геть, — лисиця загарчала, — геть, нещасник бісу, бо як дам тобі здохлядко, полетиш до лісу!» Раптом вовк з-під мосту виліз і промовив: «Досить! Ти віддай дитині тютю, раз дитина просить!» Покрутилася лисиця і мусила віддати. Чарування. Гей по лісу, лісу, та й пішла помовка, що мадам лисиця чарувала вовка. Шубка на лисиці відливала шовком, як вона фокстроти танцювала з вовком. А була в лисиці доня невеличка, зовсім ще зелена, дівчина-лисичка. У тієї доні визрів хитрий планчик: «Я ще з кращим вовком заведу романчик». Раз пішла гуляти донечка вертлява і зустріла в лісі злого вовкодава. Почала крутитись в нього перед оком, колами ходити весело з підскоком. Вовкодав із нею так поцілувався, що з тієї лиски тільки хвіст остався. Тут мораль коротка, не якийсь рядочок. Мами, будьте есе. Ой, жили були сестриці, дві лисиці, гостролиці, старша гарна, гордопишна, аж за лева заміж вийшла. Друга вродою відстала, стала жінкою шакала. А шакал і запишався, з левом же породичався. Він і шишка, він і цяця, всі тремтять, усі бояться. Лева, маючи за друга, розходився шакалюга. Як вельможа лісом править, сильних мучить, кволих давить. Вовк у нього за вахтера, п'яти чухає пантера, бегемот його купає, слон на хоботі гойдає, солов'ю звелів при всіх, щоб ловив у шерсті бліх.
Хай лишиться штучка ця без моралі, без кінця, щоб мене не запитали, ви кого на оці мали. Це таке собі есе. Право на критику. Гріховодниця лисиця їжака учила. Ти обтиканий голками, це велика сила. Ти шпигатий колоти, повне право маєш. Тільки що тебе чекає, ти гаразд не знаєш. Якщо лева ти зачепиш, він тебе роздавить. Як ведмедя потривожиш, на той світ відправить. Якщо вовка роздратуєш, за горлянку вхопить. А зачепиш хитру видру, у воді утопить. Молоденький їжачина зовсім розгубився, у гайку знайшов цирульню, гладко поголився. «Ой, їжачі небораче, ти вчинив дурницю, нащо тобі було слухати ту лиху лисицю? Не про тебе, голубчику, вона піклувала. Вовча сімейка. Вовк женився на лисиці. Гризлись, не мирились, дня такого не бувало, щоб не посварились. Трохи згодом приключилось диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, звідкіля воно взялося, як могло це статись? А це ж ти, лисиця каже, сам же й постарався, називав мене свинею, то свого й діждався. Намотай собі на вуса, якщо маєш жінку, не сварися з нею. Звірячий суд. Є у лісі суд звірячий, склад його такий: видра хитра, цап рогатий та баран старий. Вовк поніс туди заяву, в ній писалось: «Я закохався у лисицю, як дурне хлоп'я, потім з нею одружився, а якийсь кабан із дружиною моєю закрутив роман, і лисиця народила порося брудне, вимагає аліменти, захистіть мене». Прочитавши ту заяву, запитав баран: «А чому, скажи на милість, іменно кабан? А фамілію ти знаєш, кабана того? Як не знаєш, то скажи нам, як хоч звуть його. Ах, не знаєш, то скажи нам, в тебе свідки є? Ах, нема, тоді дитятко іменно твоє. Та воно на тебе й схоже, хоч і порося». Вовк почув і здох на місці. Провал. Лисичка гарно хвостиком крутила і десь таки ведмедя підчепила, бо той ведмідь добрячий мав барліг і діставати все, що треба, міг. Він натаскав для любої лисиці густей курей, лісової птиці, та й спить собі, дрімає у кутку. А жвава лиска скаче по ліску, вона з шакалом фіглі-міглі крутить, з лукавим лисом воду каламутить. У ситої одне у голові – знайомства та романчики нові. Як дізнався клишоногий про її амури, не лишив нічого з неї, крім рудої шкури. І тепер з лисиці комір носить жвава фенька, та, що має чоловіка, а гульнуть раденька. І ніхто піймать не може спритну молодичку, бо вона...